Ось так нацгвардійці, представники ДСНС і Нацполіції почали спецоперацію з ліквідації псевдотерористів. Військовослужбовці 22-ї окремої бригади НГУ оточили район довкола посольства в Києві та зайняли позиції для спецоперації. Силовики намагалися вирішити конфлікт мирним шляхом, але перемови з умовними терористами не дали бажаних результатів, після чого розпочалась активна фаза – штурм будівлі та звільнення заручників. В результаті навчальної спецоперації заручники були звільнені, а умовні терористи – затримані. За висновками ізраїльських фахівців та інструкторів задіяних підрозділів, українські учасники навчань на високому рівні відпрацювали заходи своєчасної протидії можливим терористичним загрозам та вдосконалили міжвідомчу взаємодію. Юлія Колтак, Ігор Мельник, Вісті.